Свято Святого Домініка. Святий Домінік – один з найвидатніших святих католицької церкви. Він не був єпископом, він не був папою, але він зумів запалити світ в прямому сенсі цього слова. Отже, хто такий Домінік, святий Домінік? Пропонували йому стати єпископом, навіть двічі. Відмовився. Не тільки з приводу скромності, але і то, що він мав інший задум, інше служіння. Як взагалі стають святими? Питання важливе. Мабуть, це і якийсь надзвичайний дар Божий, якісь таланти, які Бог дає. І, звісно, прагнення самої людини, прагнення служити Богу, виконувати його волю, а не свою. Натомість конкретно ця святість проявляється в якихось ситуаціях, в які людина потрапляє, бачить, що за ситуація, бачить, що треба зробити, приймає рішення і робить. Так трохи було зі святим Домініком. На відміну від деяких інших святих, які були спочатку були грішниками, а потім наверталися і ставали святими, то Домінік, можна сказати, був з дитинства святим. Так його описують, його дитинство, що він вже тоді проявляв ці ознаки святості. Він спочатку був вихований в церкві, його виховував його дядько, який був священником, потім він вчився, потім сам став священником, його побачив єпископ, помітив його таланти, взяв його до себе, до кафедрального собору в Осмі, де він також проявляв себе як святий. Дуже багато молився по ночах, плакав, кричав: «Господи, що буде з грішниками?» Так це чули інші, і всі так помічали цю його святість. Ну і міг би далі бути святим, таким, в такому плані, але доля покерувала, Бог покерував інакше. І можна сказати, такий випадок попросту стався, що король Кастілії попросив єпископа Дієго стати його сватом, засватити за сина принцесу з Данії, і попросив, щоб він там поїхав туди. Можна сказати, така справа банальна, але, власне, ця подорож, яку він взяв і Домініка також з собою разом, можна сказати, вирішили, трохи якби підвела Домініка до його правдивого його покликання до святості. Коли вони проїжджали через Південну Францію, графство Тулузи, зупинилися в одній корчмі, можна сказати, господарі, якої був єретиком. Там їх багато було в ті часи, ціла провінція була охоплена єресію, і там Домінік вперше зустрівся з людиною, яка має інші погляди, можна сказати. В себе в Кастілії він був тільки виключно у товаристві вірних католиків і так далі. І цілу ніч він з ним розмовляв і його переконав у правильності своєї віри. Може, тоді вперше він почув своє покликання, але не відразу змінив життя. Можна сказати, друга можливість, друге покликання до святості також, як вони вже приїхали до Данії. Джерела нічого на цю тему не кажуть, це вже, можна сказати, реконструкція сучасних істориків. В Данії якраз тоді готувалися до місії у Прибалтиці. І захоплені цим і єпископ Дієго, і святий Домінік також захотіли, а давайте і ми десь на місії поїдемо. Потім поїхали до Папи Римського просити його, щоб він прийняв відставку єпископа, бо він хоче прагнути поїхати до куманів проповідувати їм Слово Боже. Папа відмовив. А як би не відмовив, то Домінік став би місіонером великим. Сподіваємося, що великим.
І врешті тоді вони вже поверталися назад до себе і знову приїжджали через Південну Францію. Там зустріли легатів папських, які вже якийсь там час старалися навернути єретиків, але їм нічого не вдавалося. І тоді вони приєдналися також до цієї місії, почали проповідувати Слово Боже альбігойцям, катарам, тобто. І так, так, так можна сказати, Домінік відкрив своє покликання, правдиве покликання. І кілька років він там діяв, проповідував, мав успіхи і зрозумів, що його одного, звісно, не вистачить, що треба мати товаришів, соратників. І що ця провінція – це не єдине те, що потребує, те, що має проблеми, потребує проповідників. Ні? Що треба на цілий світ іти. І так з'явилася ідея створити орден, який буде цим займатися. Ну і головне, що Домінік зрозумів, з чого береться єресь? З неграмотності, з браку освіти, що люди не знають своєї віри, головних істин цієї віри. Тому їх легко ввести в оману. І, власне, старався дбати про те, що передусім, щоб його брати були, мали найкращу освіту. Висилав їх пізніше на університети вчитися. І також для людей щось робити. Його ідея була створити університет в Тулузі. І потім він був створений, ні? Щоб люди дійсно мали цього світу, пізнавали Бога і вміли самі відрізнити правду від єресі, від брехні. Ні? Така, можна сказати, від початку була місія і самого святого Домініка, і його братів. Ви ще ви згадали, що Домінік був уже, можна сказати, святим, так, з дитинства, але ще його матері приснився сон, такий досить дивний. Ну, про це, в принципі, він буде запалювати світ. Це легенди, передусім, про блаженну Іоанну Азу, його мати, яка теж була побожною жінкою. Цей сон з песиком, що тримав смолоскип і підпалив цілий світ. Ну, вона не знала, що це значить. Пішла до аббатства бенедиктинського, там недалеко місцевості, де вони жили. Десілос, аббатство Десілос, засновником якого був святий Домінік Сіловський. На честь нього і Домініка назвала також Домініком. Ну і він у видінні їй відкрив, що вона народить проповідника, великого проповідника. Ну, потім друге чудо, коли його хрестили, Домініка, там хресна побачила зірочку над його головою. Теж такий атрибут домініканський. Ні? Як описують його дитинство, що він не грав в ігри з іншими хлопцями, був такий зосереджений, занурений в молитві завжди. Зараз ми так на це дивимося, шкода хлопця, ну дитина без дитинства, ні? Але для них було це такий знак дійсно, що це ну, не витрачає часу на порожні речі, ні? Тільки якби готувався до цього. Практикував аскезу в ранньому дитинстві. Таке передання є, що він вилізав вночі зі свого теплого ліжечка і клався на підлозі. І спав так, щось такого було також. Ну, можна сказати, такі прояви цієї ревності, можна сказати. Але ну, знову-таки, це ще не то, чим він став. Він міг би бути далі таким святим, може, якимось там, якось в іншому ця святість би проявилась. Але Бог покерував його так. До чого Бог покерував Домініка? Як розпочався взагалі шлях
домініканців через святого Домініка, заснування монастирів, і як розійшлося по Європі, ну і по світу, власне, харизма ордену проповідників, і в чому вона є? Взагалі, так як, може, і Домінік на самому початку думав, і єпископ Тулузи Фулько, який допомагав йому це створювати, він спочатку думав, що це буде тільки Тулуза. Ми будемо тут і зробимо собі монастирчик, будемо тут і жити, проповідувати далі. Потім, власне, думав цю ідею з цим університетом в Тулузі заснувати і так далі. І так би, може, воно б і було, але Домінік зрозумів, що треба виходити далі. Одна Тулуза це дуже мало, це треба йти на цілий світ. І тоді, власне, тих братів, то ще багато не було, кілька людей, і він їх розіслав. Когось до Парижу, когось до Болоньї, когось у Іспанію. Власне, що ви там засновувати, також монастирі, наші місії. Ну і так, розійшлося ще за життя Домініка в більшості країн, принаймні таких важливих, ні, то з'явилися монастирі проповідників. І місцева влада, церковна влада, єпископи передусім побачили, що це добре, що те, чого вони шукали. А перед цим то навіть був собор латеранський, на якому навіть папа постановив, собор постановив, щоб в кожній єпархії були проповідники, щоб не тільки єпископ цим займався, тільки такі люди, які б ходили, проповідували і так далі. Ну і тут маєш освічених, готових іти, готових працювати і так далі. Ну і потім вже єпископи самі запрошували домініканців в свої єпархії. І так це розходилося. Часто можна почути, що домініканці – це ті, хто, скажімо так, бореться за чистоту віри, так, за правдивість. Це в чому полягає? Як це зрозуміти правильно у сучасній людині? Боротися за правдивість віри покликаний кожен християнин. Так. Це не є задача якогось окремого ордену. Що стосується взагалі чистоти віри, то це папська конгрегація віри цим займається. Магістеріум церкви, як ми це називаємо. Ні? То, що Домінік боровся з єресю на самому початку, якби це дає таку думку, і навіть в деяких атеїстичних, ще пам'ятаю, джерелах, словниках було написано, домініканці, орден створений виключно для боротьби з єресю, ні? Що щось такого було написано. Ні? Домінік це бачив як боротьбу за правду, не за істину, не проти когось, ні? А за те, щоб люди знали цю істину віри і нею жили. І це передусім спосіб боротьби, який і Домінік робив, і потім його брати. Це не спалення когось там, ні? Або книжок навіть їхніх єретичних. Ні. Це були диспути, на які запрошувались представники обидвох сторін, ні, і єретики. І Домінік брав участь, вибирали суди, збиралися люди, ціли натовпи людей, і простих людей, і шляхти, і слухали, як кожен з них захищає свою віру, які аргументи представляє, яке там щось. Оце було щось такого. Ну і потім оцінювали, і багато наверталося після таких дискусій. Але і така форма дискусії, вона лишилася в нашому ордені, думаю, що в усій церкві, щоб передусім постаратися когось переконати мудрими словами, добрими аргументами, так, щоб людина сама дійшла, зрозуміла, де є істина. Це такий важливий також аспект. Ви згадували, що Домінік дуже багато молився, багато плакав над грішниками, відомі способи його молитви.
Розкажіть про це трошки більше і про те, власне, які дива він творив вже за життя, про що досвідчували брати його. Ой, той, знаєте, є багато див і багато... Є цей трактат про способи молитви святого Домініка, його написав анонім, який з братів, який товаришував святому Домініку і дивився на нього, як він молиться, і так. Ну, це важливо, що це була і медитація, і контемпляція, як ми називаємо, все було в його молитві. І різні прострації, різні форми, картинки також в цьому трактаті існують, як він молився. Ну, і це було важливо все, звісно. Ну, звісно, Домінік не думав, що хтось на нього дивиться, малює, як він там, яку форму приймає і так далі. Він це робив, ну, від серця. Ну, передусім це молитва перед розп'яттям, перед Христом, що важливо, що він дуже остро переживав, власне, страсті Христові, які давали йому сили. Ну, а чудес в його житті було багато. Перший його, той, хто написав його життя, згадує тільки два чуда, і то так скромно старається це зробити. Це є зцілення або воскрешення навіть хлопця, який впав з коня, його потоптав конь. Це був племінник кардинала Осіні. Домінік його позбирав, його кістки, ну і оживив. Ну, і це чудо описують кілька джерел. Так що можемо сказати, що так, що воно було, це чудо. Ну, і є трактат цілий сестри Цицилії, монахинь з римського монастиря, яка також описує дуже багато його чудес, які він створив, власне, в Римі. Вона була свідком деяких з них, про інші чули від інших. Також дуже, дуже цікавий. Ну і потім вже пізніше джерело життя братів. Книга там вже безліч, можна сказати, різних чудес описане і так далі. Ну, розуміємо, що як хтось стає святим, про нього починають вигадувати багато чого. Ні? Так що, як відрізнити одне від іншого, ну, так, по-різному це буває. Ну, чудеса є важливі, але все ж таки головне чудо – це все ж таки його слово, його проповідь. Є одне чудо, пов'язане також з цими дебатами, які він провадив з єретиками. Кілька картин на цю тему існує. Ніяк не могли судді вирішити, хто кращі аргументи представив, то списали їх на свиток якийсь, ну і сказали, проведемо випробування вогнем. Ну і єретик бросив свої записи в вогонь, вони згоріли відразу, Домінік бросив свої записи, вони вилетіли з вогню, Бог не дав істини згоріти. Ну і щось такого. Але все ж таки, так, це чудо таке цікаве, важливе, символічне передусім, ні? Але все ж таки головне те, що Домінік говорив, проповідував, не жаліє себе, ні? Ходив пішки передусім, босо, страждав від голоду і багато чого іншого, ні? І це і передусім та його заслуга. Домініка визнали святим.
Так. Він особисто вас чим привабив, цей святий? Святий Домінік, що ви пішли за його вченням теж? Ну, правду кажучи, мене до ордену притягнув інший наш святий, святий Тома Аквінський. А з Домініком я вже так ближче познайомився, вже коли був в ордені. І так потихеньку відкривав його для себе. Також і через ці легенди, які були цікаві, звісно. Я думаю, що легенди важливі, тому що в них є якась, який сенс, якась ідея. Це тільки символи, то нічого з такого ні. Важливого, а не то, що їх треба приймати, як так би, якби воно було. Ну і навіть не знаю, що в мене більше всього в Домініку. Приваблює. Мабуть, те, що він не боявся довіритись Богу, не боявся довіритись провидінню Божому. Такі були ситуації, що ну, тільки довіритися Богу і все. Бо ніби так по-людськи подумати це неможливо, це з цього нічого не буде, це все розвалиться, так як він розіслав братів в різні сторони. Ні. Здавалось, вони так розійдуться і все, десь там зникнуть в тих різних місцях, і нічого з цього не буде. А ні, все ж таки сталося так. Ну і така довіра до Бога, ну, мабуть, то, чого нам бракує дуже часто. Ну і мабуть те, що він все ж таки з одної сторони покладався на Бога, з другої сторони турбувався і про освіту братів, і про те, щоб вони ну, мали належні умови для і життя, і для занять, для освіти своєї. Ні? Такі. Пізніше наші монастирі завжди ставали школами також, до яких приходили люди, ну, мали доступ до бібліотек наших, робили якісь кола дискусивні, де могли порозмовляти також і так далі, такими можна сказати. Клубами католицької інтелігенції, якщо так можна сказати. І дійсно це було важливо щось таке мати. Зараз це може, як маємо вже багато університетів, бібліотек і так далі, це інтернет передусім, ні? Тепер вже може таку роль наші монастирі не повинні грати, але дуже добре, коли наші монастирі зараз є такими центрами християнської освіти також. Таким світлом в нашому світі, ніякий, незважаючи на те, що зараз багато інформації доступної і релігійної також, але все ж таки потребує таких також джерел.